Наскільки ми розуміємо, поява Державної служби охорони означає, що розірвали угоду з приватною компанією, яка багато років охороняла КМДА. І це, мабуть, добре, тому що ця приватна компанія, як казали, належала одному з посадовців КМДА. Ну і, чесно кажучи, вона не розуміла ні своїх прав, ні своїх обов'язків. Я думаю, да, вони зможуть від нас відстрілюватися, але, чесно кажучи, як і ДСО, так і ми є нормальними людьми, і ніхто не буде порушувати своїх прав. Єдине, чого ми всі завжди вимагали, це дотримання наших прав. Якщо ми живемо в цьому місті, фінансуємо цей будинок, людей, які тут працюють, то ми маємо право сюди зайти, як нормальні громадяни. І Державна служба охорони це розуміє насамперед, і як ви сьогодні бачите, жодного інциденту немає.